повноцінне життя для маленьких пацієнтів. Його прагнуть не лише батьки і лікарі, але бажання іноді замало. Потрібні сучасні апарати. Вакуумний насос для терапії ран – єдиний подібний апарат в Дніпропетровській області. Центру матері та дитини його подарували меценати. Медики радіють – це величезний крок вперед. Історія маленької Поліни, яка цей подарунок зможе оцінити вже дорослою, просто зараз. Тривожні симптоми батьки Поліни помітили півроку тому. У малої почав сильно збільшуватися живіт. Звернулася до лікарні за місцем проживання у Кіровограді. Взяли УЗІ, сказали, думали, кістаз почало. Закривали всі органи у дитини. Там відмовилися оперувати після багатьох аналізів. Ну, направили сюди. У Дніпропетровському медичному центрі матері та дитини Поліна вже третій місяць. В дитини виявили складну патологію – тератома кишечнику. Величезна доброякісна пухлина заочеревинного простору викликала ускладнення. Тепер порушена функція частини травневого тракту. Дитина перенес цілий ряд операцій по удаленню неработаючого кишечника. Зараз є стома, виведена кишечник наружу. Є проблемы с заживлением раны, потому что девочка уже порядка 3 месяцев находится на полном парентеральном питании. Полінці пощастило. Саме зараз у центрі, де вона проходить лікування, з'явилося сучасне професійне обладнання. Насос для вакуумної терапії ран дозволить уникнути операції з пластики передньої черевневої стінки, позбавить її від зайвих рубців. Процедуру можна робити безболісно та не тривожити маленьку. До того ж, строки скорочуються чи не удвічі. Лікування дітей з розлогими порушеннями цілісності тканин довго було на Дніпропетровщині проблемою. Воно проходило у декілька етапів – складних, довготривалих і болючих. Це або закриття дефекту вторичними швами путем натяження, або використання кожних лоскутів. Даний апарат дозволяє нам избежать ці етапи і одномоментно очистити тканеву поверхність і свести дефект кожи к мінімуму. Минулоріч у центрі тривале і складне лікування пройшли 10 малюків з подібними проблемами. Загалом по області їх у рази більше. Та апарат стане у нагоді і для більш легких травм. Допоможе безболісно і швидко загоювати будь-які зовнішні ушкодження. Зокрема, важливо це на обличчі, адже система зводить до мінімуму утворення шрамів. Вартість апарату – 70 тисяч гривень. Одного такого для подібної лікарні достатньо, аби якісно допомогти всім крихітним пацієнтам. Алевтина Варава, Олександр Височин, новини 9 каналу.